У центрі міста на вулиці Проскурівській нагороджують хмельницьких школярів-медалістів. Міста Хмельницького. Бабійка Дарина Олегівна, спеціалізована загальноосвітня школа 1-3 ступенів номер 7. Учні підтверджують свої медалі своїм навчанням, наполегливим, за 10-11 клас. Вони обов'язково мають високі бали. Підтверджували вони також під час проходження державної підсумкової атестації у формі зовнішнього незалежного оцінювання. Деякі діти не змогли підтвердити, тому, на жаль, сьогодні не отримують медалі. Цього року відзнаками за успішне навчання нагородили 124 випускники. Серед них 79 отримали золоті медалі і 45 – срібні. Олена Шрубковська – випускниця Хмельницької спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 19. Вона отримала срібну медаль за навчання у школі і склала ЗНО. Дівчина планує вступати у Національну академію Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Було безліч недоспаних ночей, сотні зазубрених сторінок, але зараз я розумію, що все те, воно варте того. Це той багаж знань, з яким я відчуваю себе набагато впевненіше, та я розумію, що всі ці роки навчання не пройшли даремно. Катерина Мамій – випускниця Хмельницького навчально-виховного об'єднання номер 28. Дівчина – золота медалістка. Під час вступу розповідає, обиратиме економічний або лінгвістичний напрям навчання. Дуже задоволена результатом. Ця медаль для мене має велике значення, так як я йшла до неї. Дуже багато років, всі 11 років. Дуже багато ночей недоспаних, дуже багато, напевно, нервів витрачених, дуже багато зусиль, навчання. Все це привело мене до цього результату. На отримання медалей за успіх у навчанні претендують ще 3 хмельницьких випускники, розповідає заступник директора Департаменту освіти та науки Хмельницької міської ради Світлана Губай. Один складатиме тести на додатковій сесії ЗНО, двоє подали апеляції для встановлення результатів тестування. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля Центр.